Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Вночі росіяни знову гатили по Україні шахедами та ракетами. У повітряних силах відзвітували, що окупанти спрямували на Україну 14 безпілотників, 2 «Іскандери» та 1 керовану авіаційну ракету Х-59. Її та 10 ударних безпілотників знищили захисники неба. Загалом, лише за цей тиждень ворог застосував проти України близько 30 ракет різних типів, понад 800 керованих авіаційних бомб та майже 300 ударних дронів, підсумував президент Володимир Зеленський. І опублікував ролик з руйнівними наслідками цих атак. Щоб їм запобігти і змусити Росію завершити цю війну, глава держави вкотре наголосив, Україні потрібна потужна підтримка партнерів, а саме підсилення ППО та далекобійність. У Києві відбулася 20-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії. У конференції, організованій у партнерстві з фондом Віктора Пінчука, взяли участь понад 700 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів, громадських активістів та експертів з більш ніж 30 країн світу. Одна з провідних тем – повномасштабна війна. Учасники зібрання говорили про роль України в контексті безпеки світу. Цьогоріч конференція, яка збирає світових та українських політиків і мислителів, мала назву «Необхідність перемагати». Як зазначив президент України Володимир Зеленський, досі в декого лишилися ілюзії, що з Москвою можна говорити. На його думку, миру можна досягти завдяки міцній Україні, і в цьому нам має допомогти світ. Коли ми думаємо, як закінчити війну, ми з вами маємо абсолютно чітко усвідомлювати, що це потрібно саме нам з вами, а не Путіну. А він не хоче нічого закінчувати. Його особисто та його оточення війна поки що, на жаль, не зачіпає сильно. Поки що. Але Путін та його спільники повинні відчути всі ці проблеми, які приносить війна. А це означає, війна має стати суттєво важчою для Росії. І тільки так можна примусити Росію сприйняти, що війну доведеться завершувати. Сподіваюся, ми допоможемо змінити логіку західних політиків від самостримування до дій. Це єдина логіка, яку розуміє наш ворог. Захід має бачити нас як партнерів. І якщо в цьому партнерстві Захід не жертвує життями, на відміну від українців, то принаймні має надати нам стільки, скільки потрібно зброї, так швидко, як тільки можливо. Без жодних обмежень чи застережень. Україна і цивілізований світ не може дозволити собі програти цю війну, оскільки це буде означати кінець всього України. Коли Росія втомиться воювати? Голова української розвідки Кирило Буданов назвав критичну для ворога дату. Це кінець 2025-го, початок 2026-го року. Все через фінансово-економічні труднощі в Росії та недобір у армію. Проблеми гостро постануть перед країною-агресоркою до наступного літа, заявив Буданов на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві. І додав, це поставить Кремль перед вибором – завершити війну або ж продовжити бої в Україні і втратити статус Росії як наддержави. Рубіж 25-го, початок 26-го, він не ключовий. Вони хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації. Якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт 30 років. Вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії над державу, чого вони прагнуть. І тоді залишається всього дві країни. Це Сполучені Штати і Китай. Все, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, це їх облаштовує. Горизонт у вогні, стовпи диму та позиції росіян, що горять. Танкісти 3-ї штурмової бригади показали, як випалюють окупантів на Харківщині. На відео – робота підрозділу «Сталеві вовкулаки». Так загарбникам наші воїни передали палки вітання з Днем українських танкових військ, який вчора відзначала українська армія. Ви можете подумати, що вже почалася ядерна війна? Просто у мене алергія, тому так. Пацани з ума сходять, на штурм готовяться. Yeah.
І з днем українського танкіста окупантів вітали й інші бригади та роди наших військ. Так палко, що за вчора у росіян на передовій згоріло 6 танків. Про це йдеться у статистиці втрат ворога від Генштабу ОЗСУ. Загалом, за минулу добу російські війська втратили більше сотні одиниць техніки. Серед знищеного залізяча, зокрема, 23 артилерійські установки, 20 бронемашин та понад півсотні автомобільної техніки. Також ліквідовано близько 1170 російських військових. А далі про освіту під землею. 6 підземних шкіл нині будують на Харківщині та працюють над проєктами ще 16 таких навчальних закладів. Про це повідомив очільник області Олег Сінігубов під час перевірки перебігу будівництва. Це майбутня підземна школа в Харківському районі області. Завершити роботи планують уже в листопаді. Укриття дасть змогу вчитися офлайн у 2 зміни 300 дітей. А ще цю споруду зможуть використовувати як сховище місцеві жителі. Уточнює очільник ОВА. Це захисна споруда найвищого рівня захисту. Важкий об'єкт, важкий з точки зору фактично будівельної частини, з інженерії тощо. Багато замовлених деталей, нюансів, інклюзія, ліфти, енергетика, електрика, автономність повністю, яка не на поверхні, а саме там у сховищі. Зараз у нас реалізується 6 об'єктів і буде ще 16. Щоб захистити дітей від російських атак, школи під землею зводять не лише на Харківщині. Такі заклади мають з'явитися і в Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Сумській та Чернігівській областях. До їхнього будівництва навесні долучилася Литва. Школи-сховища – це вимушений для України захід, днями заявила перша леді Олена Зеленська. Мовляв, тривале навчання онлайн призводить до падіння рівня знань учнів, а в прифронтових регіонах навчати інакше часто неможливо, адже під час повітряної атаки діти можуть просто не встигнути добігти укриття. Подарувати надію на життя. У Черкасах у день свого весілля молодята Андрій та Вікторія пішли здавати кров. Таке рішення було спільним, бо обоє давно є донорами і добре знають, наскільки і чому це важливо, адже нині Андрій захищає країну. У нас сьогодні найщасливіший день, і ми його хотіли би розділити в центрі крові. Вони щойно створили сім'ю і щасливі прямують поділитися власною кров'ю. Молодят зустрічає колектив Центру служби крові. Вітаємо! Дорогі наші наречені, дорогі наші донори, шановні наші Андрію, Вікторія, ми щиро вітаємо вас від нашої донорської сім'ї. Даруємо вам отакий тортик маленький. Наречені квіти. Андрій і Вікторія – обоє донори. Кажуть, це ще одна частинка життя, де у них був збіг. У чоловіка більше 10 донацій, у дружини – удвічі більше. Вікторія ділиться своєю кров'ю вже 9 років, адже розуміє, наскільки це важливо. Якби у нас більше людей обирали шлях донорства, у нас би не було потреби в тому, щоб екстрено когось просити приходити на кроводачі, екстрено просити людей, родичів допомогти з переливаннями там крові чи плазми. Тому я вважаю, що це завжди актуально, тому я би закликала людей приходити на донації. Відзначити день народження родини саме так – їхнє спільне рішення, кажуть молодята. Таким чином хочуть привернути увагу до донорства і закликати інших здавати кров. Вікторія розповідає, навіть побачення Андрію призначала тут. Така шикарна, це покрість, діва для вас, і так кличе, бути донором своє весілля. Андрій військовий, служить з 22 року. Як ніхто знає ціну донорства і донорської крові. Бути донором – це взагалі круто, а бути донором ще й військовим – це в два рази крутіше. І це дуже, скажімо так, зберігає нам життя, тому що у випадку поранень більше шансів вижити саме донору військовому, саме розумієте, які у нас бувають реалії. Зараз дуже багато хлопців, на жаль, і гине, і отримує поранення, і кожному це необхідно. Пара зустрічалась 4,5 року. Вікторія розповідає, Андрій зробив їй пропозицію за півроку після мобілізації. Тоді вважали, що одруження не на часі.
пройшло вже півтора роки, і ми вирішили, коли як не зараз, і ніхто не знає, що буде завтра. А ми хочемо, щоб поки в нас є дійсно ця змога, дякуючи нашим захисникам і захисницям, поки в нас є ця змога, потрібно одружуватись, потрібно робити для себе цей день, тому що ми не знаємо, чи зможемо зробити це завтра. А це пам'ятне все життя. Батьки пишаються дітьми і тішаться, що вони обрали таку місію в житті і що саме так відзначили свій особливий день. Достатньо креативно, мало того, що це і так взагалі то такий день, знаєте, який запам'ятовується в житті будь-яких коханих, то це ще й такий, що вони прийшли туди, де вони займаються такою, ну, почесною, шановною справою. Тому що їх дуже тішить, от, наприклад, коли Вікторії приходить із дитя, наприклад, із Охматдиту, що ваш аналіз там, чи ваша кров врятувала того-то, того-то. Ми пишаємось ними однозначно. Кількість охочих поділитися своєю кров'ю збільшилась в рази, кажуть в обласному центрі служби крові. За місяць нині тут мають близько 4000 донацій, а кількість постійних донорів зросла до понад 12 тисяч. Це не скільки популяризація, як особиста відповідальність. Всі розуміють, всі хочуть наблизити перемогу і так розуміють, що ми допомагаємо військовим. Але, крім цього, ніхто не зменшив планових операцій. В нас так само є породілі, в нас так само є дитячі відділення, які і цивільні громадяни, які потребують допомоги. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Схема не пройшла. 56-річну жінку та 39-річного чоловіка затримали під час спроби виїхати до Німеччини, повідомляє Державна прикордонна служба України. Пара назвалася молодятами. Мовляв, дружина має першу групу інвалідності і прямує за кордон на лікування у супроводі коханого. Однак приховати справжні наміри від прикордонників не вдалося. Удавані молодята виявилися тещею і зятем. Псевдоподружжю нині загрожує штраф або адмінарешт. І далі про незвичне, але терапевтичне хобі, яке вигадала собі родина з Києва, аби побороти стрес наслідок війни. Вони почали виготовляти дизайнерські домовини з унікальним розписом. Кожен мав своє завдання, яке в певний період допомогло відволіктися від жаху, який супроводжував українців з початком повномасштабного вторгнення. Які на вигляд незвичні труни, дивіться далі. Ніжно-блакитне з квітами соняшника, небесно-синє із птахами або білосніжне із колосами пшениці. Це у нас була перша труна. Дуже хотіла цей малюнок саме Лєра. Колоски отакі у нас з золотом трошечки. Це, напевно, одна з найдовших робіт. Ідея виготовляти дизайнерські домовини з'явилася у Карини. Каже, 2022, як і для всіх українців, виявився для неї надто складним. Спершу померла бабуся, а потім Росія почала страшне повномасштабне вторгнення. Ми тут в підвальчику у батьків сиділи. Я ще ковідом в той момент хворіла. Ну, було настільки паскудно, що я реально не хотіла жити. Я от така думаю, труни такі мальовані, у нас же ніхто їх не робить, я не бачила. Я бачила за кордоном, здається, статтю знаходила, що в Німеччині чоловік такі труни виготовляє. Телефоную сестрі, кажу, слухай, є ідея малювати на трунах. І каже, це допомогло не збожеволіти через події в Україні не лише їй. Незвична ідея виготовляти унікальні труни стала такою собі терапією для всієї її родини. Середину шила моя мама. Гарненько все прострочено. Моя мама дуже вкладалася в це, коли робила. Тато зашліфував все. Ручки у нас, тато тут робив дірочки, виходить, і такі канатки. То мені здається, що вони, ну, дуже зручні, тому що коли несуть труну, воно може впиватися в руки, а тут воно, ну, комфортно. Розмальовувала домовини сестра Карини. Валерія – професійна художниця і зазвичай робить розписи на стінах столичних закладів. Спочатку я робила соняшники золотим маркером акриловим. Він переливається, він дуже гарно дивиться. А потім поверх вже малювала більш такі промальовані соняшники. Це може на перший погляд здаватися, що це недороблена робота, але це такий, знаєте, мінімалізм трошки. На кожній труні у нас є напис «Назавжди». Це я придумала, я просто хотіла якусь альтернативу, знаєте, цьому класичному «Вічна пам'ять». Мені здалось, що ось «Назавжди» воно більш якесь тепле, більш
таке душевне і домашнє. Поки родина зробила лише три домовини, їх не продавали. Але якщо з'являться ті, кому до вподоби їхні унікальні роботи, то візьмуться виготовляти дизайнерські труни і на замовлення. Олена Ровенчук та Дмитро Климчук, програма «Вікне СТБ», марафон «Єдині новини». На цій творчій ноті наш випуск добігає кінця, але наступний вже за 15 хвилин, тож не пропустіть. А розмовна студія з Вадимом